З 7-ї години ранку рівненські поліцейські не допускають людей до торгівлі на землі по вулиці Базарній та на Гетьмана Сагайдачного. Таке рішення прийняла міська влада на комісії, яка засідала щодо введення обмежувальних заходів внаслідок запровадження карантину. На рішення комісії люди реагували по-різному. Владу дуже крепко лаять. Ну, до нас то нічого так сильно не говорить, але що недовольні. Цим рішенням недовольні. Роман Бозенчук розповідає, що деякі люди не зважають на прохання охоронців покинути територію. Аби перевірити, чи справді продавці стихійного ринку залишаються на місці, через кілька хвилин ми вирушили з охоронцем на вулицю Гетьмана Сагайдачного і відразу застали тих, які знехтували численними попередженнями охоронців громадського порядку. Ви знаєте, що тут торгувати не можна? Ні, не знала. Ну як не знала? Ми ж скільки раз підходили сюди, говорили вам. Я не чула, я прийшла, всі стоять. Пані Віра, яка вже давно привозить свою продукцію на базар, стверджує, що має постійних клієнтів, які попри карантин і далі купують домашні продукти. Отримати штраф від поліції боїться, але це їй не заважає далі чекати на своїх покупців. Ну, буду сіти і я піду, буду так казати. Каже, що про таке рішення міської влади на період запровадження карантину не знала, тому і надалі продовжуватиме свою торгівлю, адже не хоче вести назад додому всю продукцію. Я просто не знала, що сьогодні не можна торгувати. Я приїхала. Ні, то торгувати. Бачите, біля мене зайнято. Торгувати можна, але там на ринку. На ринку. Ну, я не знала, і що. Знайшлися і радикально налаштовані, які не збиралися залишати територію стихійного ринку, бо ж картоплю все-таки продати треба. Я всю життя торгую. За законом тут не можна. А чому? Ви питаєте, як жити? Ну, на 2000 і комунальний заплати, і що? І немає субсидій. У мене картопля не залишається, росте. Через кілька хвилин до охоронців громадського порядку приєднується поліція, нагадуючи про можливий штраф. Продавці відразу ж починають пакувати свої речі та залишають стихійний ринок. Спільною роботою поліції та охорони громадського порядку вже вдалося звільнити частину вулиці Базарної від несанкціонованої торгівлі. Тут люди приїжджають сіл, тільки прийдемо відганяти, опять через 15-10 хвилин та сама ситуація. І просто вже не штрафувати тих людей, вже просто я розумію, що це вимушено, нужда їх скрута продавати, але прийдеться штрафувати. До слова, контролюватимуть ситуацію на стихійних ринках до 3 квітня. Проте чи реагуватимуть на це продавці без впровадження радикальних методів, поліція та охорона громадського порядку поки не вірять. Юлія Гузі, Олексій Олексієнко, у ритмі подій.